присутні. Напрям роботи ГУДП з Полтавської області з волонтерами на сьогоднішній день є пріоритетним. Неодноразово на спільних зустрічах ВО начальника ГУДП з Полтавської області Алла Михайловна Рябкова зазначала про здатність податкової служби відпрацьовувати питання включення до реєстру волонтерів фізичних осіб благодійників на протязі 5-7 хвилин. Станом на 4 липня поточного року фахівцями підрозділів ГУДПС Полтавської області включено до реєстру волонтерів 167 громадян. З початку дії правового режиму воєнного стану 159. Хотілося б зазначити, що Верховна Рада України прийняти закон України від 16 липня 2022 року номер 2747 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо внесення від оподаткування благодійної допомоги, зібраної волонтерами. Також були внесені відповідні зміни до закону 2757 про внесення змін до пункту 2 прим. 1 розділу 7 прикінцевих положень закону про благодійну діяльність та благодійні організації. Зазначені питання були визначені в цих законодавчих актах щодо вдосконалення порядку включення благодійників фізичних осіб до реєстру волонтерів. Згідно з законом 2747, до доходів, які не включаються до розрахунку загальномісячного річного оподаткованого доходу, віднесено суму, вартість благодійної допомоги, отриманої благодійними фізичними особами, які до 1.1.2023 року включені до реєстру волонтерів.